Доброго ранку усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Сьогодні Тернопільський козацько-десантний екологічний осередок о 12-й годині вирушить на схід України в зону проведення операції об'єднаних сил. Вони відвозитимуть бійцям гуманітарну допомогу, яку збирали вчора у Зборові. Рейд триватиме 6 днів. Також волонтери везуть і концертну програму бійцям, повідомив волонтер Володимир Мосейко. Українське козацтво разом з побратимами спілкою Афганістану «Закінчимо війну», Тернопіль, Пошку, спілка офіцерів організовує такий гуманітарно-волонтерський рейд Донецької, Луганської області. Ну, більшість ми будемо їздити по Луганській, але починаємо з Донецької області. Веземо ми не тільки волонтерську допомогу, ну, а веземо ми ще крім волонтерської допомоги і концертну програму, яку будемо давати нашим хлопцям там на передових позиціях. Заодно, чому я назвав ще гуманітарний такий рейд, ми ще заїдемо в школу Попасну, яка знаходиться 4 кілометри від передової. Теж їм дамо концерт там. Діти роблять їм прапори, передають ту школу. Там в школі ми зробимо таку акцію, передадуть прапори тим дітям в Зборівщину. Веземо і продукти харчування, і теплі речі, і стиральну машинку, там і зварочний апарат, і маскувальні сітки. Сьогодні у Тернополі відбудеться другий день відкритого конкурсу вокалістів і хорових колективів імені Соломії Крушельницької. Його організували благодійний фонд «Соломія» у партнерстві з Тернопільським обласним музичним училищем. Журі прослуховуватиме 6 хорів. Вчора виступали солісти, вокалісти. Про це нам повідомила директор конкурсу Лариса Римар. Триватиме він до 16 листопада. Навики стрільби з стрілецької зброї удосконалюватимуть військовослужбовці Тернопільської окремої артилерійської бригади сьогодні на навчальному полігоні поблизу Тернополя. Також вони складатимуть заліки з фізичної підготовки, здаватимуть комплексні силові вправи. Про це нам повідомив пресофіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. Відповідно до плану бойової підготовки Тернопільської військової частини, а також з метою підвищення та вдосконалення навичок особового складу володіння стрілецькою зброєю, на базі навчального центру Тернопільської артилерії відбудуться планові заняття з вогневої підготовки. Військовослужбовці у складі своїх підрозділів виконуватимуть вправи стрільб з автоматичної зброї та з пістолета Макаров. Основи стрільби міститимуть як теоретичні положення, так і засвоєння прийомів під час виконання практичних завдань. Таким чином, військовослужбовці закріплять знання, необхідні для влучної стрільби по рухомим мішеням у всілякій обстановці. Окрім тренування військовослужбовців з вогневої підготовки, які носять системний характер, такі заходи проводяться на швидкість, вправність та влучність. За результатами показників зведених відомостей, особовий склад військової частини підтвердить рівень володіння стрілецькою зброєю у зведених відомостях згідно отриманих оцінок. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні по області буде хмарно, впродовж дня дощитиме. Вітер південно-західний 5-7 метрів за секунду. Температура повітря вранці коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла і ближче до обідньої пори підніметься до 5-6 градусів вище нуля. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8-й годині. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити.